Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам про житло для кроликів. У присадибних господарствах кролівники-любителі застосовують різні системи утримання кролів. Донедавна практикувалось безкліткове утримання на огороджених ділянках з примітивними будівлями. Для цього усю прилеглу територію обгороджували дротяною сіткою приблизно 1,5 метри заввишки, заглиблюючи її на 25-30 см. Практика довела, що таке утримання нерентабельне і призводить до втрати поголів'я. Кролівники віддають перевагу утриманню кролів на свіжому повітрі, але у клітках. Це дає змогу забезпечити належний догляд. Застосовують і комбіноване утримання до настання холодів у клітках на відкритій території, а у пору сильних морозів у крильчатнику. Утримання кролів у клітках на свіжому повітрі сприяє поліпшенню якості їхнього хутра та підвищенню опірності організму. Клітки виготовляють з фанери, дерева, листів шиферу, цегли, жерстці тощо. Спільною рисою є те, що клітка, звичайно, має дерев'яну основу і сітчасту передню стінку, і, звичайно, дверцята. При утриманні кролів у пристосованих приміщеннях лише гніздо та маточник виготовляють із дощок, планок, ДСП, а інші частини – із сітки. Кролівники не завжди можуть придбати металеву сітку, тож багато хто навчився виготовляти її вдома. Технологія проста. Для одержання сітки беруть плаский брусок, ширина якого має дорівнювати розміру майбутнього вічка. Товщина трохи більша за ширину дроту, який використовується. На брусок щільними рядами намотують дріт, а потім знімають його з бруска і кожен виток розгинають під кутом 90 градусів до попереднього. Так роблять заготовку майбутньої сітки. Нарешті, обертаючи змійку, щіплюють її ланки з ланками іншої заготовки і одержують полотно потрібного розміру. Ось вам схема виготовлення такої сітки в домашніх умовах. А ще кролівники у присадибних господарствах для утримання дорослих кролів і молодняка на траві використовують клітку-сажок. Довжина, ширина і висота по 2 метри. Каркас клітки-сажка монтується з дерев'яних брусків. Приблизно третину клітки з усіх боків оббивають дошками, щоб тварини могли сховатися від дощу або спеки. У цій же частині влаштовують дверцята, решту обмотують металевою сіткою. У міру поїдання кролями трави клітку переносять з одного місця на інше. Ось так виглядає клітка-сажок. Найпростіші клітки можна робити з тарних ящиків, приладнавши зверху сітчасті кришки на завісах. Непогане житло для кроликів виходить зі старих бочок. Бочки вкладають найчастіше в один ряд на бруси, підняті на 70-80 см над землею. Іноді 2 рядами. Ось так, як зображено на малюнку. Найчастіше клітки роблять блоками, не менше 2, що дає змогу заощадити будівельний матеріал. Між клітками у блоці замість перегородок роблять ясла для сіна і трави. Ясла виготовляють з металевої сітки з вічками 30 на 30 мм або металевих прутів. Прути встановлюють вертикально на відстані 3 см один від одного. Найбільш поширена конструкція клітки з постійним гніздовим відділенням. Ось погляньте. Всередині клітки ставлять легку перегородку з лазом, що відокремлює гніздове відділення від кормового. Підлогу роблять з нахилом приблизно 5 градусів для стікання сечі. У гніздовому відділенні підлогу роблять тисовою, а у кормовому – з оцинкованої металевої сітки, щоб послід провалювався крізь неї і не нагромаджувався. Звичайно, беруть сітку 18 на 20 мм.
Підлогу можна зробити з дерев'яних рейок завтовшки 12-16 мм з округлими краями. Під час холодів у таких клітках необхідне утеплення підлоги підстилкою з соломи, а сітчасті двері треба закривати дошками або солом'яними матами. Кроленят, відсаджених від самиць, зручно тримати у групових клітках. Дах, задня і бічна стінка дерев'яні, підлога і передня стінка обтягнені металевою сіткою. Дах клітки односхильний, але обов'язково з напусками 15-20 см над передньою і задньою стінками. Ось так виглядає клітка для групового утримання молодняку. Клітки для кролів мають бути обладнані інвентарем, потрібним для зручного обслуговування тварин. Крільчатники для зимового періоду бувають трьох типів – дерев'яні, збірно-щитові та цегляно-дерев'яні. Перший варіант передбачає дерев'яний каркас з двох боків, обшитий дошками. Другий – стінки з дерев'яних щитів. Третій варіант – стіна з цегли, а все інше з дерева. Всередині крільчатники білять вапном. Покрівлю роблять з азбестоцементних плит, укладених на дерев'яну обрешітку. Підлога цементно-піщана. Якщо є будівельні матеріали, то можна прибудувати кормокухню, на горищі якої зберігають сіно, грубий гілковий корм. Для нормального росту і розвитку кролів дуже важливо створити для них оптимальні або близькі до них параметри мікроклімату. Температура повітря має бути 14-16 градусів Цельсія. Відносна вологість повітря 60-75 градусів. Різні коливання температури викликають у них дискомфорт, а протяги є причиною масових застуд. Швидкість руху повітря у приміщенні не повинна перевищувати 0,3 метра за секунду. Інакше буде протяг, а у повітрі збільшиться кількість пилових часточок пуху, що викликають подразнення верхніх дихальних шляхів. У процесі життєдіяльності кролі під час дихання виділяють близько 4% вуглекислого газу. Частка органічних речовин сечі та посліду розкладається з утворенням шкідливих газів. Особливу небезпеку при цьому становить аміак, надмірна концентрація якого може призвести до загибелі тварин. Отже, слід подбати про вентиляцію. Крім того, на організм кролів, їх ріст і розвиток, на відтворну здатність і якість хутра впливає режим освітлення. Тривалість світлового дня має становити не менше 16-18 годин, а освітленість 50-70 люкс для дорослих кролів і 25 люкс для молодняку. У крільчатнику обов'язково має бути вікно, щоб проникало сонячне світло і свіже повітря під час провітрювання. Освітленість кліток можна визначити за світловим коефіцієнтом. Співвідношення площі вікон і площі підлоги, що має бути на рівні 1 до 10 або 1 до 13. От і все. Сьогодні ви ознайомилися із житлом для кролів. У наступному відео поговоримо про годування та корми для кролів. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!